Тиждень, що минає, точно війде в новітню історію України. Правоохоронці, як здавалося, таки взялися за п'яту колону. Генпрокурорка Ірина Венедіктова та глава СБУ Іван Баканов офіційно оголошують про підозру у державній зраді Тарасу Козаку і Віктору Медведчуку. Останньому навіть вже обрали запобіжний захід. Вітаю, це постшоу проекту, говорить Великий Львів. Колишній очільник Генпрокуратури про ситуацію, що склалася, каже, Медведчук – зручна мішень для Зеленського. Медведчук є явним проросійським агентом чи агентом російського впливу. Медведчук ходить до парламенту. Медведчука не підтримує більшість населення. Він не є популярним. Він є олігархом. І тут Зеленський може показати, що він одночасно займається і деолігархізацією, і бореться з агентами російського впливу в Україні. Так виглядає, що чи не вперше з початку війни на лаві підсудних, де визначається міра запобіжного заходу, сидять не добровольці, не волонтери, не бойбійці Збройних сил України, а сидить відвертий ворог нашої держави, системний ворог нашої держави. Ви вже згадували про адвокатство над Стусом і чим це все завершилося. Людина, яка фактично представляє тут московську агентуру в Україні, це є колаборант, і ситуація з Медведчуком, як і з іншими олігархами, іншими ворогами України, звісно, що є досить запізнілою, але сам факт, що це зараз відбувається, це є надзвичайно важливо. І насправді домашній арешт для Медведчука – це точно не про перемогу Зеленського і правоохоронних органів. Якби ця влада дійсно хотіла заарештувати Медведчука і всю його мережу агентури, яка діє в Україні, а це фінансові інституції, інформаційні структури, це є силові структури по всій Україні від Закарпаття до Південного Сходу, то завдяки СБУ, МВС і так далі, можна було за одну ніч провести спецоперацію і цих всіх людей не дати їм втекти з країни і закрити їх в СІЗО і післязавтра судом покарати до найвищої міри покарання тої, яка передбачена українським законодавством. Аплодував стоячи, коли у лютому ввели санкції проти Медведчука за фінансування тероризму. Підняв руки для оплесків 11 травня, тому що думав, що Медведчуку вручать підозру за фінансування тероризму. Втім, сьогодні у цій справі немає серйозних підозр з відповідними доказами. Про це в ефірі заявив генерал-майор СБУ Василь Вовк. Давайте згадаємо Аль Капоне, 31-й рік, рівно 90 років тому. Всім відомий бандит, контрабандист в Америці, який під ковпаком спецслужб великої країни, навіть на той час, не змогли доказати його ту велику злочинну діяльність. Вибачте, посадили за грати за невеличку неоплату податків на додану вартість. Розрахувалися. Нас на сьогодні дві статті. Зрада батьківщини. Дуже складна конструкція статті. Повірте моєму досвіду, тому що якщо розказувати про неї, то це довго. І інша стаття, навіть вона дещо викликає дуже великий подив. Її навіть називають. Це порушення законів і звичаїв війни, цінності в Криму і так далі. Шановні друзі, давайте конкретну підозру. З конкретними доказами, доказовою базою. Все, що робить Володимир Зеленський, лише спроба втримати свій рейтинг, певен Микола Княжицький. Це все піар-кроки. Точно таким самим піар-кроком є і крок по боротьбі з олігархією. Поясню, чому. Справа в тому, що Зеленський сам є ставленником олігархів. Якби не було олігархів їхніх каналів, він би ніколи в житті не був президентом. Про нього взагалі не знало українське суспільство. В нього не було б майна і грошей, які йому дали олігархи. Через те, очевидно, боротися з олігархами йому складно. Набагато простіше боротися з Медведчуком. Бо Медведчук насправді не є олігархом. Медведчук, можливо, є зрадником. Медведчук напевно і на 100% є антиукраїнським політиком, який не має права бути в українській політиці. Але олігархи, за самим визначенням цього слова, це обмежене коло людей, які тримають владу. Медведчук владу не тримає. Зараз він в опозиції. Так, він ворог України, за це його потрібно судити, але він в опозиції. І рішення Феміди, яким Медведчука відправили під домашній арешт, прикрість. А судова система в Україні потребує реформування, і ми вже неодноразово про це говорили. Якщо ми хочемо будувати демократичну правову державу, без цього ніяк.
Але, власне, я би, можливо, хотів додати долю оптимізму. Все-таки ми маємо розуміти, що є можливість для апеляції, і нею однозначно, напевно, варто би було скористатися. Це перший момент. І другий момент. І Медведчук нею, очевидно, буде користуватися. Ну, можливо, і так. Але, в принципі, є можливість і рішення приймати, і більш жорстоке, жорстке стосовно Медведчука в рамках апеляції. З іншого боку, я би, власне, хотів сказати про те, що є така приказка, що курча драхують по осені. Тобто, насправді, фінальний результат буде – це вирок суду стосовно самої справи. І, звичайно, неприємний ляпас, але якщо гіпотетично його перекриє більш жорстке стосовно Медведчука рішення суду фінальне, то, можливо, десь хоча б частково цей ляпас буде перекритий. На жаль, ми не помилялися в цій студії, коли говорили, що це все просто великий фарс. Що ці піонери в коротких штанцях, які волею олігархів потрапили сьогодні у владні кабінети, насправді вони думають, що вони знімають кіно, вони думають, що вони пишуть сценарії. Ні, це, на жаль, далеко не так. Вони просто свідомо чи несвідомо є учасниками великого спектаклю, який розписується в Кремлі. І вони просто є паяцами в цьому спектаклі, ціна питання якого є незалежна українська держава. Бо сьогодні оце рішення Медведчук не дав ляпас Зеленському. Сьогодні цим рішенням Медведчук і Зеленський разом дали ляпас Україні. Кожному з нас. От, напевно, кожен сьогодні відчув на душі гіркоту цієї несправедливості. Бо давайте чесно скажемо, ми сьогодні казали про те, що Медведчук і влада в одній упряжці. Але десь в глибині душі кожен з нас вірив. А може все-таки ми помиляємося? А може в них там є іскорка українськості? А може в них там справді за 2 роки сидіння у владі появилося щось таке, що для них стало дорогим? Держава, нація, земля, військові? Ні, вони як були клоунами, так клоунами і залишилися. Тим часом за справою активно слідкують у Кремлі, адже як-не-як вона стосується кума президента Росії. Власне, перед оголошенням цього вердикту Медведчук і вся ця кампанія, яка там, мабуть, аплодувала, вони ж включались в програму російської пропагандистські Скабєєва і кампанії. Так ось, там вони дуже багато розповідали про нацизм, фашизм, і всякі такі речі, якби... Тобто, працювали якби в режимі російської пропаганди. І ми, в принципі, знаємо цю фразу Рабіновича, там що у нас тут фашизм і так далі. Так ось цікаво, що виходить, якби такі у нас лайт-версія, тому що виходить і суддя більш поблажливий, і адвокати кращі у Медведчука, ніж були у Стуса. Тому що домашній арешт, зрозуміло, що це певне обмеження, але людина все одно буде знаходитися вдома. І мати можливість навіть буде впливати на подальший розвиток подій. Зрозуміло, що росіяни за цим слідкують, тому що переслідування Медведчука – це фактично ляпас Путіну, і всі це прекрасно розуміють. За цим слідкують всі пострадянські країни, якщо можна про російських політиків фактично переслідувати. Законно чи незаконно – це вже навіть не має значення, бо тут диктатури скрізь. То, відповідно, Акела промахнувся, і в даному випадку мова йде про Володимира Путіна. Тому вони в будь-якому разі за цим слідкують. Втім, незважаючи ні на що, у кінцевому результаті переможе мистецтво, каже Андрій Шараскін. Я вмисно знайшов оцю частину з відомого диптиху, яку всі 100% знають. Жерар Давид, нідерландський живописець, де на одній частині зображено, як здирають шкіру з продажного судді. Була така прекрасна традиція. У вас є ця картина? Так, будь ласка, здирання шкіри. Наш оператор зможе показати. Здирання шкіри з продажного судді. Подобається, а щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить, та добре вигострить сокиру, та й заходиться вже будить. Я ж говорив, мистецтво перемагає.
Як воно буде далі, побачимо, адже у цій справі точно ще далеко до фінішу, а Печерський райсуд Києва лише поставив 3 крапки. Їх ставлю і я. На цьому у мене все. Дякую, що дивитеся нас. Не забувайте про коментарі, поширення та лайки. Зустрінемося рівно через тиждень.